Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами знову будемо зшивати шкарпетки. Пробачте мій застужений голос. Нічого не вдієш. Так, сьогодні я зв'язала шкарпетку великого розміру і малесенького із залишків. Реально, дитяча шкарпеточка. От, і сьогодні ми їх будемо зшивати. Буде така файна пара. Зшиваємо вже вкотре. Ось така гулочка в мене із не самим гострим крайчиком. От. Беремо таку гулочку і втягуємо нитку. Зараз я вас навчу. Звісно, ті, хто вже давно, ті вже і без навчання знають. Значить, ось ниточка, яку я залишила, щоб нею зшити. Ось. Отаку скручуємо гарненько. І вдіваємо в голочку. Не дуже гарно скрутила, якщо так важко продівається. Друзі, привіт, хто долучився. Так, чатик увімкнути. Вимкнула чатик. Працюємо. Отже, нитку виводимо назовні. Ззовні всередину з протилежної сторони і зсередини назовні. Повторюємо цей мотив і до кінця ряду. Тобто ззовні всередину, зсередини назовні. І крайню знімаємо. Передостанню лишаємо. Не дуже затягуємо. Ось. Зовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо. Цього разу зроблю без мильних пузирів, бо скаржаться, що нічого не видно. Хоча, друзі, це стрім, який я повторюю. Це просто зшивання шкарпеток, бо зараз дуже холодно. От. В день було мінус 10, зараз я ще не дивилася, треба подивитися. Дуже холодно. От. Тож, з усіх ниток, що є в хаті, в'яжемо файні шкарпеточки теплі і передаємо тим, кому це потрібно. Ось такий грандіозний план.